Привіт, Україна! Сьогодні у нас трішки ремонту. Хто пам'ятає, хто дивився відео за оці дошки, які ми там обробляли цю отработку маслом, хто пам'ятає. Хто не пам'ятає, посилання буде зараз в верхній частині екрану. Дійшли руки вже, ну не всіх. Я там якби займаюся в основному жаткою, мені то до душі більше. Таке я будівництво, ремонти я не дуже полюбляю. Батько з Юрою вже займається ремонтом корівника. Стелі, точніше. Зараз більш детальніше покажу, що і до чого. Значить, балки старі, це для зразку я вам тут шматочок залишив. Показати, які вони були. Па! Скільки це? 30 років чи ні? Почти. 90. Чи, ну, 25... 92-й, третій. А, ну 28, коротше. 28 років. Це, виходить, ну, ясна справа, якби в ті роки будували з того, посадку. Що під рукою, да, в посадку сходили. Такі, кривенькі там цей, сиренькі, але 28 років на голову глина не впала. Ну, я, нічого, коротше, не впало. Плюс на горищі ще була там і голубятня, і запчастини, і все. Ну, тобто навантаження на них було. За 28 років нічого, все вистояло. До того моменту, поки батько з Юрком почали це все діло вирізати, вичищати і ремонтувати. Значить, балки купили нові дерев'яні, теж вони їх скрили. Який там? 150 на... 100 на 200. А, 100 на 200, так? Да? 100 на 200 розмір. Тож ж цей, обробили їх так само маслом, все, і ставлять зараз в процесі. Як саме, зараз я ж і покажу далі. Пошли, будете розказувати, що там ви робите, бо я ж тут не... Я теж на підхваті. Який на підхваті? Мажеш, він замазуєш, закладаєш. Юра, не це. Розказуй, що треба. Як? Підожди, давай я покажу. Так, ну, бачите, що саму стріху не розбираємо. Шифер на місці, крокви на місці, все. Ну, воно, ну, тобто, з ними нічого, вони ще будуть стояти 30 років. Тому, чому? Тому що в корівнику тут волога, то перепад температур, там жучки, паучки, там все це діло. Ну, да, і воно тож, ну, хоча 28 років теж, якби, вистояло. Все це на місці. Ну, а тепер, коротше, розказуй на прикладі будь-якої, як ви там це робили. Все. Що ну, починали? Ну, з першої, ну, як, починали з того, що зняли спочатку все. Ну, розібрали. Ну, а потім по одній випиляли. Витягнули пополам, ну і витягнули, виходить. Балки старі. Так, з тої сторони. Ні, підожди, ти розказуй, я зрозумів, мене тут не було, ну ти ж розказуй як. Ви, виходить, аж куски оставляєте, правильно? Ні, ну так ви пили. От ти ж кажи, що ви оставляєте куски зачеплені за крокви, правильно? Ну, отак, так, раз, так. Стару, раз, викинули. Ну пополам і потім два куска ще випилю. Понятно, так, да, во, далі. Потім я, ну, пробую витягувати його гвоздодьором, там, ну, піднімаю, щоб гвозді мені поотрубувати. Пообрубувати, або подкусювати, ну, ну як виходить. Угу. Витягнули це все. Потім я рулеткою міряю, щоб, ну, у нас 20 см ця, ну, да. Ну, нова. Да, нова балка. Так. І ми спочатку з батьком виробили чітко по 20, хотіли знутрі її засунути. Угу. Но у нас нічого не вийшло, тому що стіни по пів метра. А-а-а. Ну, виходить, ну, як воно виглядає трохи оттуда, ну, сам факт того, що вона не влізе знутрі. Угу. Шифер, ну, а з тої сторони, щоб сунути, там шифер нам мішає. Угу. І нами було прийнято рішення, щоб углубитися більше. А, оце, щоб запхнути балки, не розбираючи шифер, тому що він ну, там... Ну, не хотіли знімати шифер. Перехватиш, так. Я поняв, оце для цього виберу. Да, це вікна, виходить, більше. Я поняв, щоб під кутом запхнули, а потім вже виставили і все. Да? Ну, з тої сторони у нас чітко все встає, 20 см, а з цієї сторони ми підпираємо і... Щоб запхнути. Так, потім батько замазує і все красиво стає. Тепер і, ну, під навантаженням. Получається, вставляємо, ну, як вже підпираємо, трохи піднімаємо крокву, ну, так, скільки там ломом, скільки 100 кілограмів. Щоб вона висіла, да, щоб воно висіло, ну, короче, нагрузка вже пішла на ці нові балки. Так. Ну і що, щоб далі батько залажує, замазує, все, що виставляєте. Ну, висав, так, да, розперли і все, і по саморезами ти ж закрутив. А, ну і саморезами там по 3-4 самореза. Здорових, з тої сторони я закріпляю в кроку, в доску, ну, ручку. І в балку. Да. А це ж, виходить, останнє, ця
А, тут на стіні воно ще... Ну тут на стіні я просто розпираю, зараз прикрою. Ото ти забиваєш розпорку, щоб да. Ж упирало, ну, так? Ну, тому що нема у нас 80-ї доски такої, щоб хороше. Ну так яка різниця, воно ж лежить на цьому. Да, воно на стіні на і так стіні. Лежить, ну це просто для підтримання. Щоб воно трошки було краще. Штанішки не спали. Ну, так. Да. А, ось оце, не, видно, що якраз не заложено. Не розпадеться? Ні. Воно ж прив'язане вже до кроку. Оце ж так виходить, потім заклад, ну, підклад, ще ще ну, що, да? Розпирати же ще. Зараз ми перемістимо туди, ну, на ту стіну упремся, щоб батьку тут заложити да, було потім хорошо, а потім із тої сторони заложити. Тут вже буде чітко забито все, угу. Плотний. Як надо. Так. Ну, далі які плани у вас? Які далі плани? Далі ми будемо... Ну, будемо знімати вже повністю. Да, ну, кріпити доски будемо, там, де треба розпорні, ну, теж покажемо. Добавочні балки, де будемо там. Ну, покажемо пізніше трохи. По тим доскам. А, ну, а, в принципі, як витягаємо, як вставляємо, ми трохи можемо пізніше, як на курятнику будемо, це і покажемо, як ми це робимо. А, ну, так, да, щоб логічно було. Ну, логічно, і воно все буде видно, як ми витягуємо, ну, як випилюємо, як все. Ну, все, тоді. Працюй. Дякую. Здрасте. Здрасте. А чого ви не приходите дивитися, що я там жатки роблю? А чого ви не приходите до нас дивитися, що ми тут робимо? А тому що ми, якщо ходить будемо, то тоді взагалі роботи не буде. Ото, бачиш який. Ні, ну бач, ви тут хорошо продвигаєтесь. Два проти одного, це, блін... А як два? Я сам батько гарбузи ж вибирав, це все мені тільки допомагати пішов. Пошли, покажеш. Так. Ну, поки видно. Ви ж уже начали, ну, я начал, точнее, пройшли ж там нормально. Ну, да, пойдем. Так, а ну. А видно тут буде? Да, ну, трошки, як би, то, знаешь, сніж, ну, як, нормально. Ну, ти наведенько трохи. Так, підшивати, короче, начали стелю, правильно? Так. Доска це ж вся 30-ка, та що ми ж розпускали тоді, ото ж ну, 30-35, ні, 35-ка, по-моєму. 35-ка. Ну, тут де більше, де менше, ну, щось таке, що оставалось. Да? Ну, ясно. Звідтіля від тієї стінки почали. Який принцип? Давай, кажи, так як дошки у нас же ж нестандартні, нестандартні. По довжині. І по ширині. І по ширині. По довжині, то вони примерно там за 1.30 метр. Так як у нас ми між лагами ж не лажили на дверний проєм, на віконний проєм, ну, на вікно не лажили ж, ну це ще тоді. І також ми положили і нові. Ну, яка ширина? І в нас тут 1.56 метр оце ми відрізали, а тут 1.30 метр вийшло між двома лагами. Ааа, тобто трошки і, так, да? Ну таке, так, кривеньке трохи, ну воно ж так пішло і по кроквам. Я поняв, і старі так лежали. Старі, ну, також ми і нові положили, больно. Щоб нам ж і крокви наш підперти. Ну, в общем, я по... А, ну так, да, це ж нема варіанту, тому що крокви так зроблені, що ж трошки. Да, так би ми могли б там прорубати би нову, але вирішили так. Ложимо ось його доповну, піддержуючу доску. Ага. І ми, виходить, ось закріпили тут несучою, ага. Потім звідсіля я буду йти через оцю і цю знову буде зв'язуватися. Ну вона вже ось під моїм весом. Ось. А, де? Нікуди навіть не гуляє. А, ні, ну якщо ще зв'яжеться, тут ж виходить в тарець так же. Тарець раз, буду, так, да? Ну якось тут. Ось тут. Та ось ось. Та ось ось. Ні, оце ж тут ось доска доповнює, чи прийде, де вона. Ну яка різниця? Ну, коротше. Ну, коротше, вона оце тут. А, ось вона, ось стик. Ось тут доска, ось саморези пішли. Ну яка різниця? Буде зв'язуватися все в місті. Так, буде все в місті зв'язуватися. Ну а так все. В принципі, ну як виміряли, потім дивися, якщо є клиночок, то виміриш кал. Підрізаєш. Ну як зараз, бачиш, дивись. Отут ми йшли 42-га. А мені треба йдись на 30-ку. Оце ж я кожну міряю і ступеньками виходю. А звідтіля у нас до цюди ось 1.20 метр. А туди вже у нас 1.40 метр щенко там в той стінці. Ну, коротше, тому що за основу ж взята ж, ну, стара будівля, якби ще шлаги там десь, ну, щось неровно, і за цього приходиться трошки... Підганяє. А досок хватить? На це точно хватить тут. На корону точно? Точно хватить, так. Ну, насчет верха не знаю. Ну, мені, ну, здається, і на курятник, і навіть підшить точно хватить, а зверху вже будемо дивитися. Ну, зверху можна буде звичайними немасними положити, вони ж в сухому будуть лежати, нічого з ними не станеться. А тут вже що, шашелі і все остальне не поїдуть. Ясно. Так, я оце, типу, підбираю тихенько. Ти мене не чуєш? Я бачу себе, відображення, я бачу себе. Я то так був, ти і спугався. Так, що ти робиш, кажи. Положили
плівку, пару бар'єр. Зараз втеплювач ложу. Звичайний, вата, самий дешевний, да. Ну, мінеральна вата, базальтова. А що за розміри там, що там характеристики? 8 квадратних метрів. Ні, там товщина чи що там? 100 мм, ну, 10 см. Так вона, а що вона така вже? А вона, що вона підніметься? Підніметься, так, да. Вона ж піднімається. Ну, он, бач, там більше піднялась, тут менше. Ну, вона скручена ж в рулон, бач. А потім, да, розправиться ж, так? Да. А, он, хоча де ти раніше он стелив, вона піднялась? Піднімається, так, да. Ну, вона просто ну, з часом піднімається. Добре, далі, що по плану? Далі, ну, гідробар'єр буде лежати зверху. І потім декілька досток, будемо дивитися по розміру фанери. Будемо ложити, щоб, ну, щоб фанера була і... Ну, а, ну, наверх на балки. Ну, фанера будемо ложити, батько казав, ну, отак. Сантиметрів 5 чи 10 метрів, ну, між досками і будемо так от. Ну, покажемо. Так. Потім подивимося, що воно там буде. Ну, все. А тут, а, ще ножичок такий, бачиш, класний, який купили. Це купили для цього чи? Да, я побачив людей, спросив, вони кажуть, да, така вату різати. Тому що як нам хату утепляли, ж, строїтелі, вони ж різали этим обичним канцелярським ножом і плакали, що воно швидко тупиться. Так ось можна такий купити, 200 гривень стоїть. Ну так, да, якщо ви спеціаліст. І взагалі, просто я кайфую від нього тіру. Його можна використовувати не тільки в цих тілі. Свиню можна різати? Да, гострий. Гострий, да, гострий, страшний. Подожди, я не це таке. Та не можна розробляти. Та він, ну, диви, я вату добавив, він шух, раз і розпарує, як кишкіна. І людину теж розпарює. Ну так. Да. І щоб не забанили. Та ні. Ну добре. Далі буде. Ку-ку, будівельник. Ку-ку. Давай, розказуй, щоб я тут не мямлив. Шо ну, швидко, що ти тут це і будемо закінчувати. Ну, доски розлажуєш, підпорки підемо. Ні, це що те, гідропаро, що це таке? А ми, бар'єр. Так, ну, про, ну... Ні, ну ми ж казали, а це ж уже, що це? Це гідро, так. Гідробар'єр. Тому що водичка відсюди не текла. Так, гідробар'єр, так. Да? Потім на балки ложимо доски. Доски. Яка там, сороковка чи що? Сороковка я взяв. Сороковка. Що ти міряєш? От крок, по-моєму, ти ж казав, так? Да? Ну, примірно, от крок в полтора ну, метри широку доску положив. Да, півтора метри широка дошка. Щоб нам що вийшло? Стелимо таку? Ну, стик, чи... щоб хороший був з, ну, да, фанери. Фанеру, оце ж стелим. Розміри фанери які? 1,52 на 1,52 1,52 на 1,52 Щоб нам схватитися з дальні, ну, далі з рядом і фанери продовжувати. Щоб був нормальний стик, щоб трималася фанера міцно, нам треба ось таку широку дошку, Юра кладе на відстані, 1,50 м, ну, по центру, коротше кажучи. І далі отак от ряди, виходить, будуть повністю проганятися. Тут два цілих ряда фанери буде, а отам туди з'їдемо десь там, я не знаю, скільки там виходить, не міряти, половина. Я не знаю, я ще подивлюсь, може я туди так само 1,50 м, а сюди зійду на центр. Ні, Юр, лучше туди. Лучше ці... Всі краї зганять на край, Юр. Та чуєм! Лучше всі краї отак, очі, на край зганять і все, а тут ціленьке, отак от раз-раз, класно буде, ну, два ряда і все. Там, тим більше, топтатися ніхто не буде отак справа, знаєш. А тут навантаження буде. Коротше, що нам дає? Тут нічого, фанера не лопне від оцих досок, ось ж бачите, тут 1,50 м, а так ще дошки кладуться, між ними 10 см, отака відстань. Ну, тобто, коротше, не треба сюди танк затягувати взагалі-то. Хоча можна. На горище, ну, хоча можна, витримає, якби, що балки, що це все діло, воно все буде нормально тримати, нікуди не дінеться. Це дошки Юра наклав вже, що це ж підпилює по розмірам, все як потрібно робить, щоб було тут все гарненько. Так що так, на цьому будемо завершувати, робота в принципі завершена. Достався курятник, ну то вже, підожди, не крути вже, щоб чуть нормально було. Ну то вже за кадром зробимо по такому самому принципу точно, як і тут власне все це діло зробилося. Наразі дякую, підписуйтесь на канал, до побачення.